Розширюючи міжнародне співробітництво, інженерний інститут Запорізького національного університету випустив перших магістрів, які навчались за програмою подвійних дипломів. Учасники програми отримують документ міжнародного зразка від Вищої школи управління охороною праці в місті Катовіце, що у Польщі. У Запорізькому виші певнять, навчання, яке тривало трохи більше 2 місяців, відкриває нові можливості. Такі програми дають дуже багато позитиву для особистого розвитку і для професійного зростання. Такі програми, по-перше, залишають молодь в Україні. І тому ми працюємо над тим, щоб не закривати двері, відкривати їх, але відкривати розумно. Для того, щоб живучи в Запоріжжі, не залишаючи батьківщини, особливо в умовах пандемії, карантину, як молода людина, так і людина вже з вищою освітою і навіть з науковим ступенем могла продовжити свій розвиток. В інженерному інституті ЗНУ певнять, це перший випуск за освітньою програмою 2D-диплом та не останній. Перший випуск налічує 19 осіб, другий випуск, який сьогодні також представники присутні тут, налічує вже 28 осіб. Тобто програма міжнародної підготовки за освітньою програмою інженерного інституту і програмою 2D-диплому набирає обертів.